Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, учора парламент проголосував за те, щоб запросити керівників САП і НАБУ до Верховної Ради. Їх не було ні вчора, ні сьогодні. Сьогодні читаємо заяву з Вашингтона, із прекрасного далека, де кажуть, що вони не приїдуть, і в них є важливіші справи, і візит триває керівників НАБУ і САП до 12 грудня. У мене, шановні колеги депутати, до вас просте питання. Чи забули ви про такий інструмент, як парламентський контроль? Можливо, хтось із тих, хто перебуває сьогодні під зовнішнім управлінням, забув, що створені гроші на гроші платників податків, що живуть в парламентсько-президентській республіці. Оцей хаос, я звертаюсь до голови СБУ і до генерального прокурора, оцей хаос, який сьогодні в тому числі в результаті діяльності влади є, через те, що ви постворювали органи, які перебувають під зовнішнім управлінням. Коли директор НАБУ і САП отримують інструкції від вахтера того чи іншого посольства, замість того, щоб приходити звітувати в парламент і відпрацьовувати гроші платників податків. Оцей бардак, беззаконня, коли ви не можете Саакашвілі обвинувачено. 30 секунд, будь ласка. Коли ви Саакашвілі обвинувачено в фінансуванні з Москви, з банди Януковича, ви не можете затримати, притягнути до відповідальності. Ви демонструєте всьому світу відсутність закону, відсутність порядку і відсутність держави. Я вимагаю від вас продемонструвати світу і українцям у першу чергу протилежне, що ми маємо державу, де має бути верховенство права і закону, а не хаосу і безпреділу. Дякую.